На Закарпатті щодня зростає кількість нових випадків COVID-19. Так, тільки за минулу добу зафіксували 361 позитивний тест. За останні 3 місяці ми не мали такого щоденно, скажімо так, кількості виявлених. Майже кожен четвертий, 93 дитини із них. Тобто це і підтверджує тот факт, що фактично діти, більшість дітей перейшло на офлайн навчання. Тільки за вчорашній день госпіталізували 59 пацієнтів з COVID-19. Лікарні заповнені, особливо палати інтенсивної терапії. 75% з них не вакциновані. Нагадую, що якщо пройшло 6 і більше місяців, ми маємо отримати бустерну дозу, яка підтримує фактично імунітет і не оберігає від хвороби, а дає можливість прочекати її на порядок легше і з меншими ускладненнями. Третина пацієнтів, які знаходяться, потребують кисневої підтримки. 28 діток госпіталізовані, але, на щастя, жодна дитина не потребує кисневої підтримки. Лікарі підозрюють, що наразі в області лютує штам вірусу Омікрон. В Міністерстві охорони здоров'я допускають повернення ковідних обмежень. У разі зростання в Україні захворювань на коронавірус. Про це повідомив завідувач відділу стратегії імунізації Центру громадського здоров'я України Олександр Заїка. Він зазначив, що не виключає повернення обов'язкового маскового режиму в громадських місцях, які діяли в Україні до війни. Я, например, считаю, что так как большинство людей вакцинировано, то масочный режим не обязательно. Тем более, никто точно не доказал, свой вирус находится в себе или спасает ли маска до конца от того, что есть вирус. Я вакцинувалась, 70% уже давно вакциновані, тому я вважаю, що я думаю, що ми захищені вже. Ну, точно не, ну, я не вважаю панацеєю маску. Частина містян все ж готова до маскового режиму. Ужгородці також розказують про свої методи захисту від вірусу. Все хочеться, де не є багато людей. А маски я знаю, якщо буде коронавірус, то треба буде носити. Це важко, це незручно, але якщо прийдеться дотримуватися цих норм, то я думаю, всі це зроблять. Ну, стараємося і гігієну дотримуватися, і стараємося вітаміни вживати тепер літо, тому вітамінів є природніх дуже багато. Потрібно підкріплювати свій організм. Основа – це є імунітет. Однак єдиним ефективним методом профілактики від COVID-19 є вакцинація. Наразі область забезпечена вакцинами.